Двопартійною підтримкою у ці хвилини намагається заручитися і кандидатка на посаду нової посолки США в Україні Бріджит Брінк. Нині у Сенатському комітеті із закордонних справ тривають слухання про затвердження її кандидатури. Більше про дипломатку, яка може очолити, чи не найбільш важливе нині представництво США за кордоном і шанси на її схвалення, поговоримо із моїми колегами Катериною Лісновою та Тетяною Ворожко, які приєднуються до ефіру із капіталійського пагорбу. Вітаю, колеги. Катю, спершу до тебе. Ти приєднуєшся до ефіру безпосередньо із Сенату, де тривають слухання про затвердження посолки Брінк. І ти мала нагоду почути перші промови як сенаторів, так і самої дипломатки. Які головні тези ти вже почула? Вітаю, Юля. Ну, фактично, слухання почались буквально 20 хвилин тому назад. І зазначу, що окрім сьогоднішньої розгляду потенційної посолки США в Україні, розглядають ще двох кандидатів, двох дипломатів під час цих засідання цього комітету. Але зазначу, що слухання щодо Бріджит Брінка вже ж є основними слуханнями і до них прикуто найбільше уваги. Сам комітет із закордонних справ Сенату складається із 22 представників, 11 домократів. І 11 республіканців головує в комітеті демократ Роберт Менендес. Відтак він фактично розпочав це засідання і своїй промові він зазначив, що попри воєнний стан в Україні, американські дипломати продовжують активно працювати і призначення нової посолки посилить їхню роботу. Наступним виступав лідер республіканців в комітеті, це Джеймс Ріш, і в своїй промові він заявив, що він сподівається, що нова посолка допомогла може налагодити постачання оборонного озброєння для України і також звітуватиме цьому комітету про свою роботу. Наступною ж промовою, фактично відкривальною промовою, була промова безпосередньо Бріджит Брінк. Їй дали фактично 5 хвилин на те, щоб висловити, що вона планує робити, якщо буде призначена на цю посаду. І безпосередньо вона визначила два основних пункти. Перше, вона сказала, що вона прагне, щоб Україна перемогла як на дипломатичному фронті, так і на справжньому воєнному фронті проти Російської Федерації, а також другим пунктом є відновлення, економічне відновлення після завершення, після перемоги України в цій війні. Після її промови далі члени комітету будуть вже задавати запитання до Бріджит Брінк щодо того, як саме вона планує втілити свої бажання і свої заяви. Катя, яка взагалі процедура затвердження посла? Які шанси, що Сенат схвалить кандидатуру Бріджит Брінк? Загалом зараз відбуваються відкриті слухання, тому що всі бажаючі можуть послухати це засідання і дізнати, що відбувається під час цього засідання, які конкретно запитання задають цій кандидатці. Але на цьому не завершиться, тому що це засідання триватиме буквально кілька годин, а після нього вже члени комітету відправлятимуть письмові запитання до Бріджит Брінк щодо уточнювальних питань, і вона матиме в певному сенсі обмежений час, щоб швидко відповісти усім представникам комітету, і вже потім, якщо комітет із закордонних справ Сенату погодить цю кандидатуру, фактично цей комітет і відправить її на розгляд, на голосування в Сенат. І далі вже залежатиме усе від 100 сенаторів, які будуть голосувати за чи проти. Щодо того, чи є шанси її підтвердження, то, за словами усіх експертів та аналітиків, шанси затвердження її кандидатури є дуже високими, як мінімум тому, що в Україні не було посла США з 2019 року. Відтак, окрім того, що саме затвердження цієї кандидатури в певному сенсі затяглось, зараз, сьогодні, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, питання постійного посла США є необхідним для самих Сполучених Штатів Америки. І безпосередньо... Це безумовно так важливо. Я хочу перейти до Тані. Таня, ти досліджувала кандидатуру Бріджит Брінк і спілкувалася, зокрема, із попередніми послами США в Україні. Що відомо про дипломатку і що кажуть про її кваліфікацію очолювати саме представництво Сполучених Штатів в Україні? А так, дійсно, про її кар'єру можна, в принципі, сказати такі дві основні речі. По-перше, ми знаємо, що зараз вона є посолкою США в Словаччині, але насправді це лише її перший досвід от посідання, власне, саме такої високої посади. Тобто, якщо за умови призначення посолки США в Україні, це буде, власне, другий раз, коли вона буде очолювати посольство. Тим не менш, вона має 25 років кар'єри в Державному департаменті, розпочинала вона цю кар'єру в Белграді, в посольстві США в Сербії, і увесь цей час займалася питаннями країн Східної Європи, Кавказу, а також Середньої Азії. Вона займала високі посади в посольствах Грузії та Узбекистані.
І, власне, я запитала щодо того, наскільки вона є готова до цієї посади. І мої співрозмовники, також колишні посли, один з них колишній тимчасово повірений США у справах України Вільям Тейлор, інший так само колишній посол Деніел Фрід, вони, власне, сказали, що вони готові, власне, ну, тому що вона дуже добре розуміє, що таке Росія. Вона працювала в країнах, які мають значний вплив Росії, і як цьому впливові протистояти. Давайте послухаємо. У цей час потрібен той, хто розуміє весь регіон, розуміє політику відносин з Росією, розуміє важливість України для Сполучених Штатів, Європи та для світу. Оскільки Україна, як ми знаємо, бореться проти росіян заради себе і захищає Європу, захищає американські цінності. Я щойно розмовляв з нею на початку цього тижня, і вона робить усе, щоб підготуватися до роботи, яку вона прагне розпочати якомога швидше. Вона чудово кваліфікована для цієї посади. Більшу частину своєї кар'єри вона пропрацювала в сусідніх з Росією країнах, включаючи Грузію та Узбекистан. І тому вона розуміє динаміку сусідства з Росією за цих обставин. За обставин, коли керує Путін. Тож тиск на Україну, яка обороняється у війні, загарбницькій війні, яку Путін розпочав без поважних причин, вона з тим добре знайома. Вона була в Грузії, коли Путін чинив на них тиск. Це їй знайомо. До того ж, вона не вперше є послом. Вона працює послинею у Словаччині. А що стосується її характеру, вона сильна і впевнена в собі людина. Але також, якщо можна так сказати, дуже приємна. Вона добра і не відчуває потреби демонструвати свою силу, крім випадків, коли їй це потрібно. Таню, а що дипломати говорять про виклики, які постануть перед Бріджіт Брінк на посаді посолки США в Україні? Ну, спочатку я хотіла б сказати, що Катерина вже зазначила, вона дійсно буде вже посолкою, а не тимчасовою повіреною, як Вільям Тейлор, так само, як зараз є Крістіна Квін. Я запитала моїх співрозмовників щодо відмінності. Вони завірили, що, в принципі, функції такі самі, але вона буде мати такий більший доступ, простіший доступ до високопосадовців у Вашингтоні. Також вони зазначили, що дуже важливо, що посольство зараз приїхало до Києва, а робити цю роботу, про яку ми зараз поговоримо, буде набагато простіше. Ну, що стосується пріоритетів, вона сама про них розповіла на слуханнях. Це координація зусиль підтримки України щодо боротьби з Росією. І так само, згідно з моїми співрозмовниками, це не лише координація зі США, але і українськими посадовцями, але також і координація разом зі союзниками. Ну, а другий пріоритет, який ми сподіваємося настане якомога швидше, це реконструкція та відбудова України. Давайте послухаємо. It's of course the war. Звичайно, це війна. Дискусії, комунікації, прохання українців до американців, пропозиції та поради американців українцям, підтримка, яку Вашингтон може надати Києву. Все зосереджується на тому, щоб виграти війну. Посол Брінк буде там, коли зусилля українців протистояння росіянам набирають обертів. Українці виграють цю війну, і посол Брінк буде там, аби допомогти їм рухатись до наступного етапу – відбудови та реконструкції. Тут багато чому покладається на внески посла, тимчасово повіреного та посольства, щоб вони могли отримувати оновлення на місцях, а також найновішу інформацію від українців, від президента Зеленського, від міністра закордонних справ, від міністра оборони, про те, які питання, які важливі речі мають бути вирішені у Вашингтоні, що передаються через посольство. Посольство надає дуже важливий контекст та інформацію, а також довідкову інформацію, розвіддані про те, як триває робота в Києві і загалом в Україні. Найкраще це робити в Києві, тому так важливо повернути посольство в гру. She will be responsible. Вона відповідатиме за координацію зусиль Сполучених Штатів в Україні. Це означає, що їй доведеться подивитися на зусилля з військової допомоги і переконатися, що вони мають сенс, переконатися, що вони відповідають потребам. Я сподіваюся, що їй доведеться координувати зусилля уряду США, коли почнеться відбудова. І для цього знадобиться координація на місцях. Ви не можете зробити це з Вашингтона. Відданість США Україні серйозна. Ми, американці, ведемо велику військову логістичну операцію з підтримки України у війні за її життя. Нам потрібен сильний посол у Варшаві, і ми маємо його в особі Марка Бжинського, тому що Польща – база для цієї логістичної операції. Нам знадобиться сильний посол, сподіваюся, у Києві, не у Львові. Дякую, колеги. Будемо чекати на рішення Сенату. Я нагадаю, що на зв'язку з Капітолійського пагорбу були Тетяна Ворожко і Катерина Лісунова.